улюблений в мене кіт Славік. У вас є дівчина? А, ні. Буде. Подивимось. Можна я піду? Ні. Свідомне речення ми відпускаємо. Напишіть мені. А Life News якось відреагувала на те, що віддали гонорар? Я не знаю. Нічого вам не писали? Ні, ніхто нічого не писав. А за якими критеріями відбирали?